Польський похід Карла XII. Добрий день, я Олександр Петрик, і сьогодні я повертаюся до циклу відео про Велику Північну війну. Сьогодні я розповім про вторгнення армії шведського короля Карла XII на терени Речі Посполитої. Отже, до кінця 1700 року Карл XII наніс розгромних поразок двом своїм противникам. Данії і Московському царству. Про ці перемоги шведів у мене на каналі вже є окремі відео. Вони називаються Датський бліцкриг Карла XII і Битва під Нарвою 1700 року. Якщо ви не бачили ці відео, то обов'язково їх перегляньте, щоб краще зрозуміти ситуацію. Після перемоги під Нарвою, Карл XII залишився зимувати на території сучасних Латвії та Естонії. Шведський король вважав, що московський цар Петро І вже не представляє небезпеки. Однак шведський король прорахувався. Петро був ще тим хитрим і небезпечним ворогом. Шведський король вирішив зосередитися на третьому своєму ворогові, саксонському курфюсту, і водночас польському королю Августу II. Август II не сидів, склавши руки. Навесні 1701 року він отримав значні людські підкріплення від московського царя Петра І. У червні 1701 року Саксонсько-московське військо форсувало Західну двіну і обложило Ригу, яка тоді належала Швеції. Карл XII діяв швидко і рішуче. На чолі Семитисячного війська він вранці 19 липня 1701 року форсував Західну Двіну. І атакував саксонців. Незважаючи на затяті контратаки противника, якому навіть на деякий момент вдалося відкинути шведів, армії Карла вдалося розбити саксонців. Саксонці втекли з поля бою, покинувши напризволяще своїх московських союзників, які навіть не встигли взяти участь у цій короткій битві. Московський командувач генерал Репнін прийняв рішення відходити без бою на територію московського царства. Перемога шведів у битві на двіні мала величезне політичне значення. Шляхта Речі Посполитої з самого початку не підтримувала Балтійську авантюру короля Августа і тепер відкрито збунтувалася проти свого правителя. Шляхтичі розділилися на два табори. Перший табір це були прихильники Карла XII і Шведів, а другий табір це були прихильники Августа і збереження союзу з Саксонією і Московією проти Швеції. В країні розпочалася громадянська війна. Тому, завдяки внутрішній боротьбі всередині Речі Посполитої, Карл XII зміг не докладаючи значних зусиль здійснити свій польський похід. Навесні 1702 року. Шведська армія Карла XII вторгнулася на територію Речі Посполитої. Ситуація нагадувала шведський потоп 1655 року, коли Шведи фактично без бою окупували майже всю Польщу. До речі, дорогі глядачі, якщо вам цікава тема шведського вторгнення до Речі Посполитої 1655 року, то пишіть свої думки в коментарях. Можливо, я зроблю на цю тему окреме відео. Тепер все було так само. На бік Карла XII перейшло багато магнатів і шляхти. Шведи захоплювали без бою цілі воєводства. Карл без бою зайняв Варшаву, де був скликаний сейм, який позбавив Августа корони і обрав новим королем ставленника Карла Станіслава Лещинського. Шведські війська. Дійшли навіть аж до Львова і захопили його. А у битві під Клішовим восени 1702 року повністю розгромили Саксонську армію. Становище Августа було складним. Однак його ще підтримувала частина польської шляхти. А головне, невдаху короля і досі підтримував Петро І. Московський цар направив своєму союзнику значні військові сили. Також, на підмогу Августу, були відправлені козацькі полки на чолі з наказним гетьманом Данилом Апостолом, а в 1704 році, на підтримку Августу у похід на Львів, ходив з військом і сам лівобережний гетьман Іван Мазепа. Саме під час цього походу Мазепа вперше встановив зв'язки з Карлом XII і почав подумувати про укладення Союзу зі Швецією. До кінця 1705 року Карл контролював всю Польщу. Август відступив у Саксонію, а Білорусь і Литву зайняв Петро І, тим часом як на, на правобережжі України хазяйнував мазепа. Петро І на чолі Великої армії поспішав на допомогу Августу. Але Карл оточив московське військо в районі Гродно. Хоча Петро І зміг прорватися з оточення, доля Августа була вирішена. 13 лютого 1706 року. Під Фрауштаттом шведський фельдмаршал Карл Реншельд повністю розгромив саксонсько-московське військо. Причому всі московські вояки, які потрапили в шведський полон, були страчені. Після цієї битви Август II був змушений зректися польського престолу на користь Станіслава Лощинського і розірвати союз з Петром I. Карл XII повністю окупував Саксонію. Ну і на додачу тепер під його контролем була Польща, яка стала його васалом. Після цього єдиним ворогом Карла XII залишалася московська держава. Тим паче наприкінці 1706 року під Калішем московський генерал Меншиков зміг завдати шведам поразки. А на території Латвії та Естонії сучасних московські війська змогли завдати шведам поразки і захопити більшу частину цієї території. Карл почав готувати похід на Москву. Однак про цей похід я розповім в одному з наступних відео. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк і коментуйте. Пропонуйте теми для висвітлення. І дивіться відео, які будуть вам запропоновані на екрані. Дякую за увагу, до нових зустрічей!